січня 2014 року адміністративні послуги в Надвірній надаватимуться через єдиний центр. Про це йшлося під час круглого столу за участю влади, структурних підрозділів та представників громадських організацій. Про черги по запису з 4-ї ранку та біганину десятками кабінетів мешканцям Надвірнянського району скоро можна буде забути. Про це кажуть чиновники. Центри надання адміністративних послуг у нас створюються для наближення влади до громадян. Мова йде про що? Що ті всі послуги, владні повноваження, які надають структурні підрозділи райдержадміністрації, територіальних органів, центральних органів виконавчої влади, вони будуть надаватися в єдиному офісі, в єдиному приміщенні. У Надвірнянському адмінцентрі працюватиме 3 адміністратори. Тут спочатку надаватимуться 35 послуг. Пізніше, кажуть фахівці, коли структура запрацює наповну, список послуг збільшиться. Також плануються такі центри в області об'єднати в єдину електронну мережу. Проект, який розрахований на 35 місяців, має на меті створити єдину мережу всіх центрів Івано-Франківської області, ввести стандарти, ввести наближення дійсно європейських стандартів до надання адміністративних послуг для громадян Івано-Франківської області. Ціль проекту – це забезпечення прозорості та доступності адміністративних послуг громадянам, впроваджуючи інноваційні підходи до надання адміністративних послуг, а також поширення в Україні кращого вітчизняного та міжнародного досвіду для підвищення якості надання адміністративних послуг та участі громадськості у провадженні адміністративних реформ. У центрі надання адмінпослуг немає кабінетів та дверей. Ця установа, кажуть чиновники, працюватиме прозоро та ефективно. Структура візьме на себе спілкування з виконавцями усіх послуг. Це реальна боротьба з корупцією. Відкритий, відвертий саботаж дозвільних служб, тому що дозвільні служби вони не зацікавлені в тому, щоб суб'єкт надання послуг приходив не до них, а в центр надання адміністративних послуг. І тому це питання треба було просто ламати досить жорсткими методами. Тому що в нас привикли і земельники, і архітектура, і всі решта, вони в нас привикли спілкуватися напряму з людьми. Чому вони спілкуватися? Ми всі розуміємо. Тому що побудувати систему надання цих послуг, потрібно починати з простого. Проект центру створено на основі європейських аналогів. Додаткової плати за свою роботу в центрі брати не будуть. А ті послуги, які були платними за законом, ними і залишаться. У Надвірній розташований центр надання адмінпослуг у центрі міста і є структурним підрозділом райдержадміністрації.